фонтан у підвалі. Понад добу із труби у будинку 79 на вулиці Янтарній рікою текла вода. Такі пориви, за словами місцевих, у них регулярно. І вже не один рік. Міняти та ремонтувати водопровід там складно, бо він пролягає прямісінько під будинком. Тим часом дім уже почав тріщати. Чи буде кінець цим негараздам на Янтарній – далі у сюжеті. Так, вода лилася у підвал більше доби. Аварійка не приїжджала, говорять люди. Керуюча компанія одразу біді не зарадила. А Дніпроводоканал, кажуть, не став перекривати воду, щоб не залишати без водопостачання увесь будинок. Заявки відправляли, дзвонили. Вчора цілий вечір, сьогодні ціле утро. Реакції ніякої. Так вийшло, що в совєтське час трубу проложили під домом, а не за пределами дому. Тому Горводоканал відкрещується, говорить. Труба лежить під домом, це ваша труба. Через подібні пориви в оселях на нижніх поверхах вогко, каже мешканець квартири на першому поверсі В'ячеслав Трайно. З-за того, що часті прориви, на кухні з'являється грибок, плесень, постійна сирість, це не просихає, тому що зараз осінь, зима, повний підвал води, вода так швидко не просохне. Зараз в погребі по колено води. Тому що вода біжить, наповняється все вище і вище рівень. Люди як на голках, бо вода ось-ось дістанеться електромережі та лічильників. Хоча б відкачувати воду, щоб люди не потопили людей на перших етажах. І якщо не будуть відкачувати воду, замкне електричество, кабеля, які знаходяться в підвалі, погорять щочки, люди ставили за свій счет. Жителі, владельці квартир ставили щочки на отоплення, на воду за свій счет. Через регулярні потопи, кажуть місцеві, будинком пішла тріщина. Ця тріщина починається з другого етажа і піднімається до п'ятого етажа, по-моєму. Це послідство того, що регулярно прориває магістральну трубу, від якої всі відкрещуються, підмиває дім і, собственно, от із-за цього тріщина. Нині воду перекрили. Трубу ремонтує керуюча компанія. Замінили 15 метрів, а треба приблизно сотню. Труба негодная, но мы меняем. Вчера часть меняли и сегодня работаем в данный момент, сейчас там устраняем. Ну так как труба старая, там она порвала вчера, мы сделали, пустили воду. Дальше порвала сегодня, сейчас сделаем. Я думаю, что до вечера все уже организуем и подадим воду. На следующий год поставим капитальный ремонт, составим проект, если будет возможно, с подвала вынесем. Якщо ні, то хоча б замінити підвали на пластик. Щоб остаточно вирішити проблему, на Янтарній 79 мережі з підвалу потрібно переміщати. Акцентують у житлово-комунальному департаменті міськради. З подібними проблемами у Дніпрі 150 будинків. Винесли подібні сіті на проспекті Героїв. Наскільки я знаю, там порядка 8 мільйонів це стоїло. Це дуже недешевая робота. Но на даний момент є комплексна програма по выносу этих сетей. Я очень надеюсь, что очередь дойдет и до этого дома. А для того, чтобы люди чувствовали себя спокойнее, там будут постоянно находиться наши инженеры из наших обслуживающих предприятий, эти аварийные ситуации устранять. Коли дійде черга до Янтарної 79, поки невідомо. Бо у 2021 році у Дніпрі вдалося перенести з підвалу труби лише в одному будинку. Галина Ізмайлова, Роман Вашинов, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».